Давайте нарешті будемо відвертими. Кожен з нас хоча б раз у житті мріяв стати багатою людиною. Але чи знаєте ви, як це важко, коли в тебе все є? Квартира, дача, машина, яхта з коханками та навіть безмежний рахунок у банку. Про що ще мріяти? Чого бажати? Я знаю щонайменше 450 осіб, які кожного дня задають собі таке питання, коли приходять на роботу до Верховної Ради. Парламент, який голосує закони за командою адміністрації президента або з ложі Кабміну, нудьгує. А що робить справжній чоловік, коли він нудьгує? Правильно, він п'є. Дякую вам дуже. Але і цієї останньої радості депутатів вирішили позбавити, ввели заборону на пияцтво у Раді. Але хіба справжньому чоловіку можна хоч щось заборонити? Програма «Гроші» шукала у Раді депутатів під шафе. Журналісти програми «Гроші» взялися за боротьбу із випивохами у парламентських стінах. Ну давай не треба, не підставляй, добре? Ну не готові ще, почекай, дайте йому півгодини для настройки. Хто з народних обранців навіть під кінець робочого дня тверезий, мов скельце? А хто вже з самого ранку й лика не в'яже? Ми сьогодні проводимо тест депутатам на вживання алкоголю. Можете пройти тест? 100%. Ні? Ні. В стінах парламенту ранок починається не з кави, а з чарочки заспокійливого коньячку, яку за старою традицією в буфеті подавали в філіжанках з-під кави. У свій час тут забороняли, але тоді наливали чашки із-під кави, алкоголь і також його продавали. Так, підвищивши градус працездатності, депутати приступали до прийняття законів. Шановні колеги, шановні народні депутати! Ось депутат від опозиційного блоку Юрій Бойко прийняв чарку. Тепер приймає бюджет. І у нас час буде поділено на дві частини. До голосування цього бюджету і після голосування цього бюджету, якщо ви за нього проголосуєте. Парламентарі замість того, аби забрати слово у п'яного обранця, лише сміються та знімають на телефон. От весело. Тому що цей бюджет, порахуйте, будь ласка, цей час, що вони мене забрали. А ось колишній замміністра фінансів не може впоратися з цифрами у гостинних парламентських стінах. Номінальний ВВП в минулому році зріс на 8,2% і склав 1,4 трильйона гривень. Але що дозволено депутату, табу для замміністра. Пане Боже, ви маєте вигнати кожного звідси. А ось радикал прийняв грам 200 заспокійливого в Раді й прийшов на прямий ефір. Тверезий, вочевидь, він боїться телекамер. Мені байдуже, дуже, хто там чує, хто не чує. Я кажу за народ. Від народу, від тієї, там я тільки приїхав з фронту. Та кілька тижнів тому світ парламентарів повернувся з ніг на голову. З Верховної Ради вивезли весь алкоголь. Таку свиню народним обранцям підсунув їхній колега Вадим Рабинович. Бо саме він ініціював заборону продажу алкоголю в стінах парламенту. Как вообще была такая идея пришла? Вот пили себе депутаты, пили в Верховной Раде. Я просто видел, какие законы они принимают. Пытался анализировать. Я решил, что нужен психиатр и нарколог. Поэтому начали мы с нарколога. Мне, правда, начали драться сейчас, потому что, видно, трезвым тяжело. Ну, нічого. Сміливий депутат запевняє, тепер у нього в Раді більше ворогів, ніж друзів. Депутати на вас не обіжаються? Обіжаються сильно. Хто обіжається? Я не буду говорити, але ко мені група депутатів цілий підходить, обіжається, зато жони депутатів радуються. Вони, наконець, трезві. Особливо засмутився Михайло Добкін. Позавчора в Верховній Раді запретили продажу алкоголя. Як ви до цього відноситесь в буфеті? Я не дуже хорошо. Як будете цю проблему вирішувати? Найкращий антидепресант. Это спорт и секс. Вот надо всем заниматься спортом и любить своих. Ну, спорт и секс вроде как бы не всегда приемлемо. Вот то, что здесь происходит, это сплошной секс. Причем в одни ворота. Колишній спікер Литвин від таких ініціатив теж не в захваті. Ми от скільки років були головою Верховної Ради, і весь цей час в Верховній Раді, в принципі, продавався алкоголь в буфеті. Зараз продаж алкоголю його заборонили. Як ви вважаєте, Рада після цього запрацює краще? Ні. Я думаю, будь-які заборони призводять до того, що шукають можливості, як ці заборони обійти. А ось Нестор Іванович тепер, замість того, аби пригубити чарку, вимушений гуляти Маріїнським парком. Нерви здають в Раді, іноді хочеться випити. Коли є напруга,
я заходжу інший спосіб повернутися в спокійний стан. Я можу пройтися парком, вийду на свіже повітря. Чи то може він просто в магазин, що напроти парку бігає? В дуже рідких випадках, коли вже не можна не підняти келих. В буфеті Верховної Ради міцніше кефіру не знайдеш нічого. Та працівниці заявляють, депутати знаходять алкоголь поза буфетом. Ні, я не сказала. Сумують. У мене в руках знаходиться пристрій на визначення рівню алкоголю в крові людини. Працює він дуже просто. Потрібно натиснути ось цю кнопочку, зробити ось так. І через певний час він покаже, скільки людини в крові алкоголю. Хто з народних обранців не побоїться пройти цей тест? Зараз ми підемо і перевіримо. Першим під мій алкообстріл потрапляє депутат Усов. Молодий обранець, почувши про алкотестер, починає чим душ тікати. Дивіться, сьогодні у нас всі народні обранці проходять тест на вживання алкоголю. Пройдете наш тест за 3 секунди. Голосування, вибачте. Друга спроба більш вдала. Тест проходить кум Віталія Кличка Артур Палатний. 0-0-0-0. Володимир Парасюк теж не боїться перевірки на допінг. Я можу в алкотестер вам допомогти. Давайте. 0-0-0. Тверезий депутат. По моїй щоці вже котиться сльоза гордості за тверезий парламент. Схоже, вони виправляються. Аж раптом я помічаю дивний екземпляр. А ви журналіст чи ви помічник народного депутата? Я любитель ромашок. Скажіть, хто ваш народний депутат? Чесно, я зараз передзвоню і вам скажу. Певно, наш клієнт. Я вам пропоную пройти наш тест. Ні, звичайно, ні. Ні, ні, ви що? Ні, немає права. А так вживали сьогодні? Ні, перший раз це чую, ні. Не вживали? Ні, перший раз це чую. Найепатажніший депутат Верховної Ради Дмитро Голубов, він же Дарт Вейдер, приємно нас дивує. Та ще й підказує, де саме ловити тих, хто зранку пригубив. Сьогодні до мене підійшов один депутат і говорить, що все-таки в столовій наливають. Сьогодні, да, було в кого-то день рождения, і всі пили алкоголь. На ловця, як то кажуть, і звір біжить. А точніше, цілих два. Комбати-депутати поспішають до буфету, поки в залі йде голосування. Сьогодні проводимо тест депутата на вживання алкоголю. Можете пройти тест? 100%. Ні? Ні, не будемо проходити. Будь-який тест, ми проходимо там, в Верховній Раді. Я не знаю, що це за прибор. Але тест мені не потрібний. З ними і так все ясно. І хоча заборона вживання алкоголю в Раді проблему не вирішила. Свиня завжди багно найде. Та нас тішить хоча б те, що тепер з бюджету на закупівлю алкоголю не виділяються мільйони. А депутати хоч і квасять, то не за наш з вами рахунок. Це обличчя партії регіонів з їхнім урядом, який п'янючий, ходить на засідання парламенту. Це ганьба повна. Людині стало погано, звичайне явище.